Доброго ранку. В ефірі «Поділля Центр» – інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Приміщення для створення першого в області хоспісного відділення надали на базі комунального закладу Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру. Будівля знаходиться у мікрорайоні Гречани на вулиці Бориса Олійника, 191. Для розробки проектно-кошторисної документації з міського бюджету виділили 20 тисяч гривень. Робиться проєктно-кошторисна документація для того, щоб провести реконструкцію цього приміщення. Будуть створені палати одномісні, двохмісні. В палатах планується підведення водопостачання, водовідведення і умивальник, туалет в кожній палаті. Буде робота медичних працівників, все необхідне для догляду, там процедурна, маніпуляційна. Про те, як буде функціонувати хоспісне відділення, дивіться у випуску новин о 13:30 у сюжеті Ірини Хижої. Сьогодні вночі, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому виявлено 8 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Патрульні зафіксували більше 87 випадків порушень правил дорожнього руху, а саме неправильний проїзд-перехресть, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд-перехрестя на червоний сигнал світлофора, керування автомобілем, розмовляючи по телефону та невикористання ременя пасивної безпеки. Зафіксовано 2 ДТП без травмованих. Загалом на службу 102 надійшов 51 виклик. Більшість із них пов'язана з порушенням тиші та розпиванням алкоголю в громадських місцях. Три нові велодоріжки облаштують у Хмельницькому до кінця року. Про це розповів начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міськради Василь Новачок. Їх збудують у рамках програми розвитку велоінфраструктури міста Хмельницького на 2017-2025 роки. Нагадаю, зараз у Хмельницькому є одна велодоріжка – у парку імені Михайла Чекмана. Вона з'єднує центр міста із мікрорайоном Гречани. Другу до кінця серпня планують закінчити облаштовувати на вулиці Свободи, на відрізку від проспекту Миру до вулиці Зарічанської. Виготовлена минулого року проєктно-кошторисна документація на капітальний ремонт будівництва велодоріжки на проспекті Миру, Сілістра або площа Свободи до Темпу і від Темпу донизу до Старокостянівського шосе до вулиці Зарічанської. Обидві вже цього року відбувся тендер і визначений підрядник, який буде виконувати роботи. На Старокостянівському шосе вже зараз підрядник виконує роботи по капітальному ремонту пішохідної доріжки і потім приступить до велосипедної. І велосипедну вздовж проспекту Миру десь в середині серпня розпочне підрядник і, сподіваємось, до кінця вересня закінчимо. Скільки велодоріжок планують облаштувати у Хмельницькому до 2025 року і у яких мікрорайонах, дивіться у наших наступних випусках новин. 12 чоловічих та 6 жіночих команд візьмуть участь у міжнародних змаганнях з волейболу серед ветеранів. За словами Ольги Фурман, заступника голови Хмельницької міської федерації волейболу, це команди Хмельницького, Києва, Одеси, Львова, Вінниці та Чернівців, а також Литви, Польщі, Латвії, Болгарії та Білорусії. Змагання стартують сьогодні і продовжаться у суботу. Команди гратимуть на двох майданчиках. Сьогодні першими вийдуть під сітку Хмельницький «Новатор» проти болгарської «Кріс Варни» та Мінське «Полісся» проти ризької «Мадони». Перші зустрічі заплановані на 9 ранку, останні – на 17 годину. 16 спортсменів Хмельниччини продовжують боротьбу за нагороди чемпіонату України з важкої атлетики серед молоді в Коломиї Івано-Франківської області. Як повідомив старший тренер з важкої атлетики Хмельницької області Ігор Мацьоха, на рахунку нашої збірної дві медалі – золота в хмельничанки Ангеліни Ломачинської та срібна в хмельницького спортсмена Ярослава Заболотного. Сьогодні атлети також будуть змагатись. Силові вправи виконуватимуть Микола Бистрицький, Дмитро Курдибаха та Вадим Божук. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось!